Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. 7 липня Україна відзначає День військово-морських сил Збройних сил України. Говоримо про цей день, говоримо взагалі про військових моряків з паном Андрієм Мурсолом, заступником командувача ВМС України. Вітаю, пане Андрію. Доброго дня. 7 липня – важлива дійсно дата для сучасної України. Чому важливо відзначати це свято, пане Андрій? День військово-морських сил цього року має певні особливості. По-перше, Російська Федерація не виконала рішення суду і не повернула додому 24 наших військових моряка. Зараз наші побратими перебувають у полоні. Відповідно, ми робимо все можливе для того, щоб пригорнути увагу громадськості, пригорнути увагу наших іноземних партнерів до цієї ситуації і максимально сприяти найшвидшому поверненню наших побратимів додому. Наші підрозділи морської піхоти зараз виконують завдання в операції об'єднаних сил, ведуть боротьбу за територіальну цілісність, незалежність нашої держави на сході нашої країни. Кораблі, відповідно, виконують завдання в морі. Ще однією особливістю цього року є те, що День військово-морських сил припадає на період проведення українсько-американського навчання «Сібріс» із залученням країн-партнерів. Ми очікуємо гостей і учасників цього навчання з 19 країн. Це, напевне, одне з найпотужніших навчань, до яких залучаються активи Збройних сил України. Навчання, яке проводиться за стандартами НАТО. Відповідно, ми вже це 19 навчання. І наші кораблі, сили будуть приймати участь у цьому заході. Ми як країни-господарка цього навчання і працюємо разом з нашими іноземними партнерами. І, відповідно, наші партнери отримали запрошення взяти участь у заході з нагоди Дня військово-морських сил України. І ми очікуємо на те, що в урочистих заходах будуть приймати участь і наші друзі, з яким забезпечуємо безпеку у Чорному морі. Якщо ми вже почали з українських моряків, чи спілкуєтесь з рідними наших героїв, які, на жаль, зараз не з нами, і це свято вони не в Україні відзначати, якщо можна так сказати, будуть? Якось підтримуєте, якось така психологічна робота? З моменту затримання російськими військовими наших побратимів в командуванні військово-морських сил було розгорнута група, яка практично з 25 листопада працює із родинами наших військовослужбовців. Дуже швидко були організовані відповідні робочі органи на рівні Міністерства оборони України, Міністерства закордонних справ України. Парламент працює над цим питанням. Безумовно, що тема визволення наших моряків – це є однією з тем, якою першою піднімають на міжнародних заходах наші керівники нашої держави, керівники відомства оборонного, відомства іноземних справ. І те, що тема звільнення залишається дуже гострою, і те, що ми намагаємося привернути до цього увагу усієї світової спільноти, оскільки ми розуміємо, що рішення щодо затримання було політичне, і рішення щодо визволення також, напевне, буде політичне, і ключ від вирішення цього питання знаходиться в Москві. Тому тиск міжнародної спільноти – це, напевне, ключове у звільненні наших побратимів. Безумовно, ми підтримуємо взаємодію з нашими родинами наших полонених, намагаємося вирішити максимальну кількість цих проблем, починаючи від медичного обстеження, закінчуючи побутовими якимись речами навіть. Вони продовжують отримати грошове забезпечення підвищене. Ми всяко сприяємо у вирішенні їхніх проблемних питань. І дуже добре, що до цього залучаються практично усі органи влади нашої держави. І обласна адміністрація, і районні адміністрації. Дуже потужна волонтерська підтримка. Напевне, вся Україна, напевне, весь світ знає, що що символізує паперовий кораблик, який мільйонами, я думаю, фігурує на максимально можливих площадках. І всі заходи, які проводять військово-морські сили, ми намагаємося пов'язати з долею наших побратимів.
ми розуміємо, що тільки єдиним фронтом ми зможемо сприяти їх визволенню. До речі, під час відзначення Дня військово-морських сил також буде декілька тематичних заходів, де ми будемо намагатися привернути увагу одеситів, гостей нашого міста, наших іноземних партнерів до долі наших ув'язнених побратимів. Що ми вже згадали про 19-ті навчання, міжнародні навчання «Сібріс», це також величезний інформаційний майданчик, на якому можна привернути увагу з боку наших міжнародних партнерів до цієї проблеми України. Знову ж таки, ми знаємо, наскільки Україна залежить від морських перевезень. Наскільки важливе місце в економіці держави займають наші порти, в тому числі Одеський морський торговий порт. І, відповідно, ми, як будь-яка морська держава, повинна дбати про безпеку судноплавства, про безпеку свого узбережжя. І те, що нам допомагають забезпечення цієї безпеки наші наземні партнери, це дуже важливо. Ну і, відповідно, я дуже сподіваюся, що перебування представників майже 20 країн, 19 країн на території нашої держави надасть можливість не тільки обмінятися бойовим досвідом, досвідом підготовки сил, але й встановити контакти фейс-ту-фейс, оскільки в тому числі народна дипломатія дуже багато що важить у справі зміцнення дружби, довіри, партнерських відносин між Україною і всіма учасниками цього навчання. Отже, 7 липня, День ВМС України, Збройних сил, це буде захід, який буде цікавий людям, які спостерігати будуть за цим видовищним, я так розумію. Ми з 2015 року в Одесі намагаємося провести заходи з нагоди Дня військово-морських сил так, щоб пригорнути увагу одеситів до людей, які захищають їх з моря. Ми вже традиційно плануємо розмістити на морському вокзалі наші кораблі, відкриті для відвідування. Також одесити зможуть спостерігати церемонію підняття військово-морського прапору, відповідні урочистості. Також будуть розгорнуті декілька точок, де люди зможуть побачити особливості проходження військової служби на кораблях у військових частинах військово-морських сил для юнаків і дівчат, які мріють пов'язати своє життя із морем і морською службою, будуть представлені наші військові навчальні заклади, починаючи від військово-морського ліцею, куди можуть вступати молоді люди після 9 класу, закінчуючи Інститутом військово-морських сил Національного університету, Одеська морська академія, де вже вчаться майбутні офіцери. Також ми плануємо провести перегони на ялах, будуть представлені можливості нашої берегової складової, ми плануємо розгорнути виставку озброєння військової техніки і морської піхоти. Наші відвідувачі зможуть подивитися, чим зараз озброєна сучасна українська морська піхота. В рамках цього заходу нам планує надати підтримку одеські яхтсмени, і будуть 24 яхти, так само як 24 наших воїна зараз перебувають у російській в'язниці, будуть демонструвати одеситам свої можливості, їх буде видно від морського вокзалу. На самому морському вокзалі ми плануємо розгорнути дві виставки, які покажуть всім гостям цих заходів. По-перше, серйозна виставка «Блокпост пам'яті», яка пов'язана із нашими воїнами, які віддали своє життя, захищаючи Україну, починаючи з 2014 року. І також виставка «Повернення додому», де різні художники показали своє ставлення до наших військовополонених. Там же можна буде написати листи Делефортова на підтримку наших полонених. Там же можна буде подивитися, поспілкуватися, можливо, із членами їх родин. І ввечері Міністерство культури України планує нам подарувати концерт з нагоди Дня військово-морських сил на вулиці Дерибасовській.
Безумовно, в цей день, як і раніше, ми плануємо відкрити кораблі для відвідування і показати одеситам, гостям міста, де служать українські і наші партнери, українські військово-моряки, наші партнери. Що ми говоримо про наших полонених, такий психологічний важливий момент. Після того випадку, який стався наприкінці минулого року, молоді люди, які йдуть захищати країну, йдуть вчаться цій професії, бути військовими моряками. Нема такого там стоп-крану внутрішнього, що ось сталося таке лихо з нашими колегами, з нашими братами. Ми, можливо, це така страшна професія і не підемо виконувати. Я розумію, що не можу так відповісти, що ні, але все ж таки внутрішні. Справа в тому, що професія військового і військовий обов'язок – це ну, скажімо так, люди, коли йдуть захищати Україну, вони розуміють ризики цієї долі. Не менш ризиковано виконання завдань нашими підрозділами в районі проведення операції об'єднаних сил. Не менш ризикована служба в авіації. І ми знаємо, і завжди вшановуємо пам'ять воїнів, які полегли, захищаючи Україну, незалежно від того, це морський піхотинець, воїн сухопутних військ, повітряних сил, десантно-штурмових військ, частин спеціального призначення. Один із наших кораблів носить ім'я командира морського центру спеціального призначення Юрія Лєфєрєнка, який загинув на Донбасі у 2014 році. Відповідно, в тому, що ми і люди, які йдуть у військо, вони йдуть захищати свою родину, свою країну. І це свідомий вибір. Професія, безумовно, пов'язана з ризиками. Але для того, щоб наші діти, наші дружини жили в мирній державі, комусь треба цю державу захищати. В морі, в полі, в повітрі. І за це також подяка молодим воїнам. А якщо говорити про молодь, ми повинні також значити якість освіти людей, які вже приходять навченими, які вже готові захищати Україну. Можна сказати, що за останні роки якість освіти, вона не стоїть на місці, є і позитивні моменти. У нас прийнято критикувати освіту, в тому числі і у військових, але ми ж не можемо тільки критикувати, можливо, якісь позитивні зрушення. Ми стараємося до всього ставитися об'єктивно. Безумовно, є багато куди рости. Тобто, але у 2014 році усі військові навчальні заклади військово-морських сил вийшли практично в руїни. В Миколаєві навчальний центр створювався на території військового містечка, яке не експлуатувалося. За ці роки, починаючи з 2014 року, це надсучасний навчальний центр у порівнянні, скажімо так, навіть з тим, що з тою базою, яка була в тимчасово окупованому Криму. Там є абсолютно сучасні комп'ютерні тренажери, які дозволяють відпрацьовувати дії кораблів і тактичних груп кораблів. Там є тренажери по боротьбі за живучість, які практично немає аналогів в Україні. Так само і Інститут військово-морських сил теж прийшов сюди. Це був спочатку факультет Національного університету Одеська морська академія. Зараз це вже інститут, і ми працюємо над тим, щоб підвищувати статус і якість освіти в наших військових навчальних закладах. Ліцей в 2014 році вже, так само як і інші навчальні заклади, вже 1 вересня приймав дітей, яких ми навчаємо. І якість освіти в ліцеї за 2 роки виходять поки що хлопці, а в перспективі дівчата, які досконало знають англійську мову, які мають серйозні перспективи в житті. І переважна більшість випускників цього року в ліцеї пов'язують свою долю саме з морем і з морською професією, продовжують навчання або в Інституті військово-морських сил, або в військовій академії міста Одеса, де вони готуються для того, щоб продовжувати службу в лавах морської піхоти.
Безумовно, ну, нам завжди хочеться, щоб освіта була краща, ніж та, яка є зараз. Але реально рівень підготовки спеціалістів він підвищується, опять же, виходячи з можливостей держави, скільки ми можемо профінансувати. Ми стараємося просто зробити все, щоб кошти, які є податками наших громадян, використовувалися максимально ефективно. Комп'ютерні тренажери дають можливість економити пальне, дають можливість економити моторесурс, дають можливість, в общем-то, в безпечних умовах відпрацьовувати дії, які пізніше відпрацьовуються вже вживу на полігонах спочатку бойової підготовки, а далі вже під час ведення праці бойових дій. Дякую, пане Андрій, за змістовну відверту розмову. Бажаємо успіхів і нашій молоді, і захисникам України. Вітаю з наступаючим святом. Це таке свято, коли все одно потрібно бути на бойовому пості. Приходьте з добрими новинами. Дякую, пане Андрій. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.